Такі холодні, але водночас зігрівають. Хмельницький музей-студія мистецтв відкрив свої двері для поціновувачів зимових фото. Тут зібрали роботи чотирьох хмельницьких фотомитців – Миколи Двужилова, Костянтина Жданова, Олександра Савенка та Олександра Солянцова. Основна тематика виставки – подільська зима. Родзинкою стало те, що всі роботи зроблені в межах нашої області. Ідея була Костянтина Жданова. Так, він предложив фотографам зробити ось таку експозицію. Вони, звісно, погодилися, і завдяки цьому ми змогли відкрити цю фотовиставку. Микола Двужилов займається фотографією з 1974 року. Каже, людей знімкувати не вміє, тому надихається природою. Найулюбленіші фото виходять взимку ввечері. Мої роботи представлені в основному за моєю спиною на стіні. Всі фотографії зроблені в нашій області, всі до єдиної. В основному, кстати говоря, здесь рядышком, буквально вот от Хмельницкого, какие-то в пределах там 10 кілометрів. А це вже роботи Олександра Савенка. За словами митця, він полюбляє фотографувати все, крім негативу. В творчості були як хороші, так і переломні моменти. Опановувати себе в даній сфері почав наприкінці 1970 року. Проте зробив перерву через військову службу. Друге дихання прийшло вже у 2002 році. Надихаюсь, ну це особлива річ, це дуже важливо, тому що якщо нема натхнення, то і кнопочка не натискається. Тому мислі, любов до природи, любов до життя, то, що створено Всевишнім Творцом нашим. Представники виконавчого апарату Хмельницької міської ради відзначили кожного фотографа особливими подяками та пам'ятними подарунками. Селенцова Олександра Олексійовича. Дякую. Тож кожен може завітати у музей-студію і детальніше розгледіти пейзажі. Показ триватиме до 10 січня 2022 року.